Автомобілісти та мотоциклісти збираються у Хмельницькому для участі в автопробігу на підтримку військовополонених та безвісти зниклих українських військовослужбовців. Не мовчи, полон вбиває. Хочемо зазвати все населення, всіх людей, щоб не забували, що наші хлопці досі в полоні. І як вони тримали і боролися за нас, так хочеться підтримати, чим можемо і їх. Хмельничанка Ольга кріпить прапор на своє авто перед стартом автопробігу. Багато знайомих військових у мене є, тому підтримую, звичайно, у моїх колег досі родичі в полоні. От, і ми кожної хвилинки намагаємося докричатися до суспільства. Це була ініціатива наших родин безвісті зниклих і родин військовополонених. Нам важливо, щоб суспільство пам'ятало, і не тільки суспільство пам'ятало, а ті, хто обіцяв повернути наших військовополонених, щоб вони виконували ці обіцянки. 51 автовласник попередньо зареєструвався для участі в автопробігу, розповідає його координаторка-волонтерка Леся Стебло. Половина з них з Федерації автоспорту області, каже її представниця Ганна. Для мене це частина, бути частиною чогось, що може допомогти людям, які нагадати про війну, щоб ми це не забували, щоб ми далі допомагали, рухались. Ще 20 машин, зі слів координаторки автопробігу, долучилися під час підготовки до нього. Доєдналися і десятки мотоциклістів, серед них подружжя Сергія і Лариси. Щоб громада бачила, щоб спільнота піднімалася і щось вирішувалося в цій країні. Щоб думали трошки, робили щось. Хочеться, щоб вже наші хлопці скоріше повернулися. Автопробіг, розповіла його координаторка, об'єднав 200 учасників, більшість із яких рідні військовополонених і безвісти зниклих. Учасники автопробігу планують проїхати близько 6 кілометрів серед місця. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.